Освіта відіграє велику роль у житті людини. Взагалі від того, що людина вивчає, чим цікавиться і складається її особистість. Якісна освіта – важлива складова, що дозволяє рухатись вперед, досягати успіху і відкриває здобувачам освіти дорогу у майбутнє. Головна мета сучасної освіти полягає в тому, щоб створити таку систему навчання, аби забезпечувати освітні потреби кожного учня, відповідно до його нахилів, інтересів та можливостей. Сучасний світ кожному з нас сьогодні кидає різноманітні виклики. Науково-технічний прогрес, безліч нових та цікавих професій, які з'являються на ринку праці. І от освітній хаб, який створений в нашому закладі, це унікальний простір для самовдосконалення кожного, як учня, так і педагога. І от сьогодні головною метою нашого освітнього хабу Smart City стало показати, наскільки можуть бути цікавими знання, наука, і як це можна буде пов'язати в майбутньому. Це ж були додаткові предмети, це не обов'язково, я розумію. Ні, це зрозуміло, що це не обов'язкові предмети, це позаначальна діяльність учнів. Тобто, може, научна праця? Звичайно. Основний принцип діяльності нашого закладу – це поєднання освітньої та наукової діяльності. Окрім того, що побачити, учні можуть спробувати самостійно. Ну, провести хімічний експеримент, фізичний дослід, запрограмувати того ж робота, подивитися на світ під професійним мікроскопом. Обов'язкова і необхідна умова – це отримання задоволення. Без задоволення немає мотивації рухатися вперед. Тільки кожен із нас несе відповідальність за власний розвиток, за власну освіту та саморозвиток. 1 березня ми побували у 6 учнівських лабораторіях, які входять в освітній хаб Smart City у ліцеї. А почали ми з учнівської наукової лабораторії «Фізика. Просто про складне». Відомий факт – фізика – експериментальна наука. Це не тільки великі лабораторії в науково-дослідницьких інститутах, а це і цікаві досліди, що демонструються в колі друзів, можливо, навіть на кухні. Експериментувати можна з усім, що під рукою. Склянкою, банкою, картоплею, олівцем, яблуком. А коли вивчаєш фізику в ліцеї, то кожен учень стає не лише, умовно кажучи, фокусником, а ще й юним дослідником. Ролі фокусників для першокурсників виконували випускники ліцею. І робили це майстерно, заставляючи багатьох дивуватися. Ми бачимо, що вся наша вода, вона піднялась вверх, колба її зібрала, і тепер я можу просто сухими пальцями в рукавичках взяти монету. Може, хтось може пояснити цей процес? Ну, чим ви здивували учнів? Вони аплодували навіть вашим учням. Я просто, тут було дуже багато досвідів, вони відразу помітили, мені здавалося, аплодували всім дослідам. Але, на мою думку, мабуть, аплодували цій банці, яка стоїть на ребрі. І мені здається, що аплодували тут, коли вимірювали напругу, яку видає вольтметри з яблука, лимона і картоплі. Що здивувало, що, мабуть, все-таки можна використовувати замість батарейки, що дуже зараз актуально. І тому я думаю, що це було їхнім здивуванням. Тут кожен дослід викликав аплодисменти. Там безпосередньо здивувало те, що відкритими руками з води виймали монету. То теж було досить цікаво. Тут куди не кинеш погляд, буквально все захоплює. Це все звичайна фізика. І це все звичайна фізика, яка практично з побутового побуту прийшла до нас в лабораторію, як ви бачите. Щоб ми, хто б там подумав, да, вдома вимірюючи, що це. Тут ми сіли, вон, провели експеримент, ще й графіки побудували. І все зрозуміло, тепер будемо робити овочеві, фруктові батареї. В наступній учебній лабораторії «Робот. Сучасна та майбутнє» маленькі роботи самостійно їздили, об'їжджаючи перешкоди. Хоча не зовсім самостійно. Старшокласники допомагали через мобільні додатки. А починалась лабораторія з Лего. Взагалі починали ми з такими роботами, ми починали працювати в 8 класі. А з Arduino контролерами ми, в принципі, хтось самостійно вже починає за бажанням, але, скажімо так, офіційно це буде в 11 класі, ми з ними будемо з усім класом працювати. Це контролер, ну, тут більш така... Тобто все починається з такого ящичка, я так розумію. Да, тобто у нас таких 5 наборів, тобто в кожному наборі комп'ютер і плюс отаких деталей, звичайні леговські деталі. Тобто компанія вже називається Лего, власне. Лего, але є, ну,
які можна програмувати. Тобто не просто скласти і все. Тобто їх можна програмувати. Ви бачили, що цим керували з телефона. Цей повністю алгоритм записаний, він самостійний, він бачив перешкоди, розвертався, крутився цим датчиком, скажімо так, сканував все, що навколо нього, якщо щось бачив, сигналізував. А дівчата надягали на себе такі навушники. Да, що це таке було? Це в цьому році учень писав манівську роботу. Манівську. Це пристрій, який ми назвали сонар, для слабозрячих людей. Тобто можна таким чином виявляти перешкоди. Да, він зараз на даному етапі він став переможцем обласного конкурсу МАН і готується до українського. А хто це? Це мій син. Так. О, це Владислав Рудик. Тобто ми спільно з ним працювали над цим проєктом, над цією роботою. Так, ви працювали чи він працював? Ми спільно працювали. Спільно працювали. Так, тобто десь ідеї, можливо, я підкидав, тобто як його краще там подати. Ну, можна, звичайно, це все прибрати, але це все в процесі. Тобто воно це діючий пристрій, і от можете відчувати, він вібрує. Тобто все є. Яке майбутнє вашої лабораторії? Що буде в майбутньому? Ви будете виробляти роботів і продавати їх за кордон чи що? На даному етапі роботи лише для того, щоб ми от в класі програмуємо. Це така теорія, да? Тобто ми просто беремо якісь, пишемо програмки, а це, щоб дітям більше практичні якісь, на практиці застосовувати навички програмування. От таким чином. Продавати, звичайно, ніхто ці роботи не буде, але тобто, для більш зацікавлення дітей в плані програмування. Ну і в планах, можливо, є розширення нашої лабораторії, 3D-моделювання, тобто це в планах у нас є. А серед тих учнів, які зайшли сьогодні, ви побачили тих, хто обов'язково до вас прийде? Побачив, і одна дівчина, вона підійшла, каже, коли до вас прийти? От що, після того, як вся група вийшла, вона підійшла, каже, можна до вас прийти якось попрацювати? Після сьогоднішнього картинку уроку ви прибрали ще одного учня? Так, так. Так, ну, тобто їх за бажанням вона може приходити і, в принципі, визначений час. Старшокласники, які займаються в цій лабораторії давно, ми дізналися. А як народжуються ідеї та проекти? Він давав ідеї, а ми вже вибрали для себе щось, або придумували щось нове своє у цьому. Що в майбутньому? Що буде ще придумувати? Ну, є деякі проекти, які в майбутньому хочеться реалізувати, так би мовити. Я розумію, хлопців, дівчата що тут роблять? Нас це дуже зацікавило майже з першого курсу, тому що коли ми навчалися в школі, так як такої практики не було і інформатику ми особливо не вивчали. А після того, як ми перейшли до ліцею, нам показали, що є не тільки теорія, а можна практикуватися. Це було для нас неймовірним відкриттям і весь час, коли ми щось придумували нове під час програмування на першому курсі, це дарувало нам певні емоції, позитивні. Це дівчата паяли, знизу ось плата, вона Arduino, вона передчасно її треба запрограмувати і, так вона буде працювати як гірлянда. Світодіоди, так. Да. А вже схему придумали ви, щоб вона мігала? Так. А дівчата паяли? Дівчата паяли, так. І фонарики, і все, що можна. Ну. Так у вас нема проблем, коли було темно, ви самі собі фонарики паяли, так? Так. Да? Угу. А хто краще паяє, хлопці чи ви? У нас більше дівчат паяє в нашій підгрупі. Ага. Тобто вони вас заставляють? Ні, ми їх заставляємо ходити з нами, паяти за компанію, так. А хто ви будете в майбутньому? Можливо, хтось буде програмувачем, так, програмістом, чи, я думаю, багато хто з нашого класу піде на IT-сферу. Ми поцікавились, а що вони очікують побачити тут? Чогось новенького. А новеньке що це? Щось новеньке дізнатись, щоб мозок розширився, нові звілі не появилися. В англомовному клубі English Weekend всі розмовляли тільки англійською мовою. Today we have four stages. At every stage you will have some contest and I hope you will be great at any stage. Виняток зробили тільки для нас. Інший викладач розповів, що першокурсників чекає квест, який включає різні теми, які вони вивчили в цьому році, музику, літературу. Тобто це буде і такий от веселий квест, і заодно як підсумок того, що вони вивчили на даний момент. Я сподіваюся, що все пройде в ігровій формі, їм дуже сподобається. Ну, оскільки вони всі стараються і всі працюють добре, я думаю, що високий результат буде у кожної команди. Тобто вони будуть спілкуватися англійською мовою після закінчення ліцею чи ні?
Так, да, звичайно. Ну, принаймні, це наша мета – навчити їх спілкуватися англійською мовою, спонукати до цього. Вони ще на першому курсі, тому поки що у них іде робота в основному от на уроках. Но, починаючи з старших курсів, ми залучаємо дітей до різноманітних проєктів з іншими країнами. Наприклад, у нас були вже проєкти в програмі «Твінінг», де ми працювали з школами з Туреччини, Болгарії, Польщі. Там мова спілкування англійська, тобто діти хочуть, не хочуть, але вони змушені спілкуватися англійською мовою. І нарешті вони можуть застосувати те, що вивчили теоретично, на практиці. В цьому році ми починаємо трошки новий для нас формат проєктної роботи за сприянням начальника управління освіти Ніни Юрьоміної. Нам запропонували співпрацю з школами Франції. Для нас підібрали ліцей в місті Пасі, і ми починаємо працювати з ними в проєкті «Від серця до серця». Тобто мета цього проєкту, оскільки у французів з'явилося досить багато дітей, учнів з України, вони хотіли б більше дізнатися про Україну, більше дізнатися про те, чим живуть зараз наші діти. Ну і оскільки, на жаль, вчителів французької у нас немає, то мова проєкту буде англійська. Тому діти будуть спілкуватися між собою англійською мовою. В результаті цього проєкту наші діти вивчать декілька хоча б фраз французькою мовою, ну а французів ми навчимо деяким фразам українською. Слава Україні! В першу чергу від я думаю, що вони вже це знають. Ми покинули англомовний клуб і завітали до хімічної лабораторії «Хімічний коктейль». Тут дракон, що горів і танцював на столі, дивував першокурсників. А буквально через кілька хвилин тут же в класі організували яскраве видовище «Маленький вулкан». Хімія – дивовижна наука, і для того, щоб у дітей з'являвся інтерес до вивчення цього предмету, необхідно ось такі цікаві досліди, які вони зможуть пояснити уже в старших класах. Зараз вони тільки розпочинають вивчення ось цих речовин, і для того, щоб підвищити цікавість дітей до предмету, ми продемонстрували ось такі цікаві досліди. А вони не будуть вдома робити драконів чи от цих вулканів? Я їх попередила, їх можна зробити вдома, вулкан – ні, у них такого реактиву не буде. А дракон можна купити таблетки. Але я їх попросила робити це разом з батьками десь на дачі, наприклад. На дачі, так, не в квартирі, звичайно, бо навіть сухе пальне ви ось відчуваєте запах специфічний. В квартирі не бажано це робити, але з батьками на дачі можна поекспериментувати. Це наука не профільна для ліцею, да? У нас були групи профільні, ми вивчали детально все це. Сподіваємося, що в цьому році теж ми профільну групу наберемо. Нам би дуже хотілося. У нас є все для цього необхідне. І ось ви бачите, що реактивами ми забезпечені. Ми можемо профільну групу і не тільки можемо, а хочемо її мати. Так. Тобі ж ви можете звернутися для майбутніх учнів і сказати, що ви майбутніх хіміків теж можете тут вивчати і робити, так? Ми не тільки можемо, а ми майбутніх хіміків дуже багато вже виховали. Ми дуже багато маємо медиків, людей, які за кордоном працюють. Тому у нас навички по викладанню в профільних групах, вони дуже-дуже великі, оскільки більше 20 років працюємо тут, і мої колеги з біології, бо група профільна, у нас і біологія профільна, хімія профільна. Тому я і батьків прошу дітей своїх до нас направляти, і прошу дітей, ви бачите, яка це цікава наука. Вулкан погас, і нас чекала біологічна лабораторія. Таємні куточки біології. Біологічна лабораторія – альма-матер природних наук. В ній ми можемо зануритися у таємничий мікросвіт, побачити складові всіх живих організмів, мікроорганізмів, які живуть і в нашій ротовій порожнині, на шкірі, одноклітинні тварини ґрунту, водойомів, тканини рослин, тварин. В лабораторії можна навчатися досліджувати, експериментувати, отримувати нові знання і успішно застосовувати їх на практиці. А допомагав зазирнути у дивовижний і невидимий мікросвіт мікроскоп. Логічно. Окуляр – око, об'єктив – об'єкт дослідження, який ми з вами будемо дивитися. А ось що вони там побачили, нам розповіла викладач біології Ірина Мікітєнко. Вони розглядають мікропрепарат шкірочки цибулини. Звичайна цибулина, яку ми використовуємо повсякденно. Вони цибулю будуть їсти, бо вони знають, що цибуля, вона виділяє такі речовини, які називаються фітонциди. А вони вбивають всі бактерії, тому в наш час зараз
інфекційне, це обов'язково. А ще вони будуть дивитися шкірочку листка герані і гілочки липи. Це ще кращі мікропрепарати. У фіналі нашої подорожі освітнім хабом нас чекала математична лабораторія. Думай, пробуй, шукай. Тобто за допомогою згинання паперу ми тепер роз'яснимо. Значить, ось у нас медіана, ось у нас оця лінія медіана, а частинки гіпотенузи з нею співпадають. Ми їх замовимо. Получилось? Отримали. Математична лабораторія – це співробітництво і співдружність вчителів математики та учнів ліцею. Вона спонукає вивчити математику, розвиває ініціативу, сприяє високим результатам на математичних конкурсах, навчає і надає досвід роботи у Малої академії наук. За допомогою звичайних паперових листочків першокурсники складали оригамі у геометрії. Оригамі і геометрія – це тісно пов'язані між собою. І в своїй роботі я в який раз у цьому переконалася. Тому що папер ми використовуємо завжди, як мінімум для того, аби записати туди щось. І було цікаво дослідити, що багато властивості є з геометрії чи алгебри можна довести за допомогою оригамі. Тому це не роздільні поняття оригамі і геометрія, це тісно пов'язані між собою. В нинішній науці дуже багато ще непізнаного. І ми зараз пов'язуємо практику життя і науку. І ось саме Таніна робота таке і показує, що ми можемо з'єднати це із тим, що у нас постійно під рукою. Співдружність вчителів, учнів спонукає якраз до цього. Ну і відповідно те, що Таня творча особистість, вона у нас поступово досягла цього результату. Вона ще може додати, як їй це вдалося. Іноді на уроках геометрії ми записуємо задачі, не розуміючи тих чи інших властивостей. А в своїй роботі я тепер можу пояснити площу трикутників, чи чому вертикальні кути рівні, чи сума кутів трикутників. Це полегшило моє життя у подальшому вивчанні геометрії. А після років ми запитали у першокурсників, а цікаво їм так вивчати геометрію? Так! А ще цікаво, що разом з викладачами екскурсія по освітньому хабу проводили майбутні випускники, завдяки успіхам яких на стінах ліцею і з'являються такі сертифікати. І вже покидаючи освітній хаб, ми запитали у директора ліцею, а якщо учнів інших шкіл міста щось зацікавило в сьогоднішній екскурсії, то як їм вступити у ліцей? До речі, сьогодні 1 березня, перший день весни, і в нас сьогодні стартує вступна кампанія до нашого закладу, до ліцею ідей, інновацій, інтелекту. Тож я запрошую вас, шановні учні 7-х класів міста Славутича, шановні батьки, долучитися до нашої дружньої ліцейської родини. Детальніше за телефонами 2-17-27, 2-22-60 або на сайті ліцею. А ще ми дізналися, що 23.03.2023, цікава дата, у ліцеї буде День відкритих дверей. Приходьте!